Долучитися до толоки, аби прибирати разом із двірниками. Мерія скликає місцевих мешканців на упорядкування міста. Зокрема, містяни матимуть змогу облагородити 29 парків. Толока відбуватиметься у межах кампанії «І з нами місто розквітає». Та от чому ж при великій кількості комунальних служб та значних витрат на очистку міста посадовці організовують масові прибирання, дізнавалися наші журналісти. Роботи побільше, адже перед святами треба значно очистити місто, прибрати вулиці, сквери та навіть територію довкола будинків. Саме таку роботу щоденно виконують двірники, аби культурна столиця не загрузла у бруді. Зараз до великодних свят готуємося: павутиння, вікна, перила, двері, сходи. Все мусимо мити, щоб було гарно, щоб мешканці були задоволені. Коштів на роботу комунальних підприємств виділяють чимало. Щомісяця, за словами керівника ЛКП «Айсберг», мерія скеровує з бюджету щонайменше 150 тисяч гривень на діяльність цієї установи. Левого участку це тягне заробітна плата, фактично. Ну, 105, там є різні, останні, якщо не помиляюсь, було 184 тисячі. Ну, якби це, ну, фактично, це є зарплата робітника. Двірника, ну, за прибирання тротуару і тих півметра проїжджої частини. Mm-hmm. На це, ну, і там закладено якби інвентар для виконання тої роботи. А от на прибирання одного району міста мерія виділяє 24 мільйони гривень. Близько половини цих коштів виплачують двірникам за їхню роботу. Та разом з тим до Паски місто чепуритимуть не лише прибиральники, але й містяни. На сьогоднішній день мешканці є співвласниками будинків, є співвласниками прибудинкових територій. І коли люди спільно разом вийдуть на толоку і приберуть наше місто ще буде чистішим. Масштабна толока розпочнеться вже завтра о 3-й годині дня. Загалом ще разом із комунальниками та посадовцями містяни мають прибрати та облагородити 29 парків. У парках плануємо на цю толоку 150 дерев, але є ще багато організацій, які вже телефонували і хочуть спонсорську допомогу. Я думаю, будемо порахуємо потім, можливо, кількість вийде там 200 до 300. Та от на питання, чому ж закликають на масові прибирання, посадовці запевняють, за порядком у Львові мають стежити і містяни. А вже наступного тижня комунальники продовжать санітарну чистку та підготовку культурної столиці до Великодня. Наталя Галецька, Юрій Кість, «Правда тут».